Новопасічнянський ліцей Старосинявської громади назвали на честь вчителя історії директора Ігоря Русого, який в перші дні повномасштабного вторгнення пішов на війну, розповідає Говдова Тетяна, яка тепер очолює освітній заклад. Працював вчителем історії, очолював спільний клуб, який він створив, Самсон, дуже гарний кабінет для занять, який називається «Сила, краса, здоров'я». За її словами, чоловік був прогресивним освітянином і мав чітку громадянську позицію. Тетяна розповідає, чоловік, збираючись на фронт, сказав: «Я вчу учнів бути патріотами, і як я дивитимусь їм в очі, якщо не піду захищати батьківщину». Тетяна каже, в 22-му році мали святкувати 35-ту річницю весілля, та в травні Ігор Русий загинув в місті Золоте Луганської області. Заступниця директора Світлана Сьомик каже, їхня директорка після втрати чоловіка не опустила рук і згуртувала в ліцеї волонтерську громаду. Батьківський колектив, і учнівський колектив, і педагогічний колектив, навчальні колективи, громаду села, інші навчальні заклади. Ми займаємося цією волонтерською діяльністю з перших днів війни. Ми не могли в такий час залишатися осторонь, звичайно, тієї ситуації, яка склалася. У фоє ліцею працівниці ріжуть на смужки клапті тканин для маскувальних сіток. Їх в'яжуть сігуртом, як і самі основи для сіток, розповідає одна із учениць ліцею. Чи доїла ще придморки напалом? Тому що купувати сітку – це дорого. Сіток, починаючи від основи, сплели вже більше 100, каже вчитель трудового навчання Юрій Тищук. Ой, 134. 30, бачите, вони знають, я не знаю. 134 вже сітки зробили. Це вже далеко ми працюємо. В шкільній їдальні вчителі ліцею та школи мистецтв готують українським бійцям смаколики. У нас сьогодні десь 12 людей пекло, приблизно 50. По 50 млинців, то напевно 100, то більше 500. Крім півтисячі млинців з 4 начинками печуть 20 тертих пирогів з різним варенням. Різні печива, голубці та інші наїдки, розповідає вчителька історії Олександра Шиян. Каляду прибити. Ось так ми і працюємо. За її словами, до допомоги долучаються й учні. Дуже важливо в вихованні, коли діти бачать приклад дорослих. От наймолодші в нас виготовляють такі листівки подяки для наших воїнів. Ви вже бачили, у нас старші діти в'яжуть теплі речі, плетуть сітки, роблять ці січки для обігріву. А учні мистецької школи влаштовують благодійні концерти, каже директорка Світлана Жарун. Ми проводимо звітні концерти, благодійні концерти, в яких ми збираємо кошти і також ми долучаємося до волонтерської діяльності. За її словами, волонтери в Пасічнянському ліцеї працюють щодня, а двічі на місяць допомогу передають Старосинявському центру «Калина». Ті везуть наготоване на передову. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.